Позачергову сесію Тернопільської облради провели сьогодні ввечері просто на театральному майдані по завершенню віче. Розпочали своєрідне засідання хвилиною мовчання в пам'ять тих людей, які загинули в ході протестів. Розглядали лише один проект про те, як зберегти порядок та як діятимуть органи влади в області. Відповідно до нього, у МВС України в сфері громадської безпеки та порядку має бути підпорядкованим та підзвітним обласній раді, а також структурні підрозділи облдержадміністрації та місцеві підрозділи центральних органів виконавчої влади. Крім того, голова облради безпосередньо слідкуватиме за діяльністю обласного казначейства. Ми повинні забезпечити нашу життєдіяльність, громадський порядок, виплату заробітних плат і пенсій і не допустити тут безчинств, мародерства і погробів. Є маса тітушок, які до нас сюди їдуть і будуть їхати, щоб показати, що в нас на заході України хаос. Ми повинні підтримати це рішення, але саме основне – створювати і оборонятися. За проект проголосували одноголосно. Підтримали рішення і тернополяни. Також на сесії оголосили. Тепер місцевий спецпідрозділ Грифону на боці майданівців. Прийти на бік народу закликали й інших правоохоронців. Завершили ж засідання спільним виконанням гімну України.